Масові скупчення людей, оскільки всі ми знаємо, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом, і треба як мінімум за 1,5-2 метри знаходитись від людини для того, щоб не інфікуватися. Щодо носіння масок, ми бачимо сьогодні посмішки на цих обличчях. Ці люди 14 днів прожили в масках, а до всього іншого населення я звертаюся з України. Не потрібно скуповувати маски. Маски – це не захист, це оманливе відчуття безпеки. Маска одягається на тільки людину, в якої є симптоми гострої респіраторної вірусної хвороби. І саме тільки в тих випадках вона і потрібно її носити. Ми не повинні створювати ажіотажу там, де його не повинно бути. Купуйте мило, мийте руки з милами, обробляйте мило руки антисептиком. Дякую, будьте здорові, а ми гарантуємо, що країна наша буде в безпеці, в тому числі і біологічно. Дякую.